Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Час новин у марафоні. Для вас працюють канали СІТВ та СТБ. Мої вітання. Росіяни вдарили з артилерії по дитсадку в Херсоні. Легкі поранення дістав 75-річний слюсар, повідомляють у Херсонській обласній військовій адміністрації. Ще двоє людей за минулу добу постраждали внаслідок атак по Херсонській області. 50-річна жителька села Микільське із численними пораненнями нині в лікарні і стан оцінюють як середньої тяжкості. Вкотре окупанти накривали вогнем житлові квартали. Здійснили майже 7 десятків обстрілів з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. Руйнування житлових будинків. Ми ледь не щодня маємо поранених мирних херсонців, і їм потрібна допомога, і, зокрема, донорів крові. Потреба дуже вагома. Потребу та всі деталі уточнюйте за номером Херсонського обласного центру служби крові. І вже по обіді в обласній військовій адміністрації повідомили, що внаслідок обстрілу в Білозерській громаді знеструмлено 6 населених пунктів. Найближчим часом енергетики мають вирушити на місце удару, щоб відновити електропостачання. Російські окупанти завдали удару по Запорізькому району. Про це повідомив голова ОВА Юрій Малашко. Подробиць наразі немає, проте відомо, що люди не постраждали. А у місті Оріхів на Запоріжжі внаслідок ворожого обстрілу поранений літній чоловік. Він у лікарні. Минулої доби по прифронтових населених пунктах регіону окупанти завдали майже 90 ударів з артилерії, дронів та авіації. А в ніч проти вівторка російські терористи обстріляли околиці обласного центру. Одразу три ракети рвонули на території сільгоспу підприємства в селищі Юліївка. На щастя, минулося без жертв та постраждалих, але потужні вибухи від наймовірніше зарядів ЗРК С-300 лишили по собі величезні вирви, а хвилі та численні уламки пошматували сільгосптехніку, ангар із зерном та складські приміщення. З часу ночі до полвторого був обстріл села Юліївка. Тобто прилетіла к нам на роботу три ракети. Повреждено у нас один ангар, три склади. Насосная станция. То есть территорию просто убили. Аграрії твердять, це вже другий потужний обстріл їхнього підприємства. Вперше росіяни накрили його ракетами торік у травні і так само понівечили склади з врожаєм. Тоді частину продукції довелося утилізувати. Нині, каже очільник фірми, будуть з'ясовувати, чи зберегло зерно кондицію. Потрощені ворожими бомбами села, побиті впритул танками оселі, вщент зруйновані цілі населені пункти. Все це про багатостраждальне правобережжя Херсонщини. День за днем життя в деокуповані села потроху повертається. Можливим це стало, зокрема, і завдяки всеукраїнському проєкту «Пліч-о-пліч». Пілотом обрали саме Херсонщину ті населені пункти, які 9 місяців були в окупації. Мова про 26 сіл та селищ. Під патронатом Дніпропетровщини три населених пункти. Ситуація там критична. Тікаючи від Збройних сил України, росіяни буквально не лишали каменя на камені. Побиті артилерією, потрощені танками та знищені вщент авіацією. Так нині виглядають чи не всі розбиті росіянами населені пункти правого берега Херсонщини. 9 місяців окупації, моральні та фізичні знущання – це все пережили тамтешні жителі. Така невеличка прихожка, далі в нас була кухня, ванна. Ось ця кімната, де ми ховалися всі 10 чоловік. Оце маленька ось кімнатка, яка була, були, звісно, двері, але це було найбезпечніше тут. Попри постійні ротації, росіяни, кажуть, місцеві жителі були схожі в одному. Методично знищували все найкраще чи те, що банально не могли вивезти. Від будинку пані Лариси залишилася буквально коробка. В селі немає жодної вцілілої оселі. Ми приїхали на руїни. У нас ні криші не було, ні вікон, нічого не було. В хаті це, ну як вам сказати, ну животні жили. Ми неділю не могли, не то що їсти, ми води не могли пити. Отакий був запах, отаке, що тут жило. Лариса разом із донькою та онуком повернулися в рідне Ольгине після деокупації. Щойно наші збройні сили блискавично звільнили все правобережжя. Отаке все. Отут заходили свині, отут вони страшне, що робили. Оце вже самі мазали.
позичали гроші, брали цемент. Бодай якось лагодити оселю та готуватися до зими були вимушені своїми силами. Самі відремонтували дах та залатали потрощений ворожими снарядами фасад. На більше не вистачило ані сил, ані коштів. Ні одної шиферини, ні єдиної цілої. У дворі окопи. Оце ми весь сміття, все ми в окопи позакидали. На городі 3 чи 4, та більше, мабуть, прильотів було. Обробили, трохи засадили собі городиною. Підемо на город сапати. 2 кармани осколків. Дніпропетровщина взялася за відбудову 3 сіл – Ольгине, Старосілля та Бобровий кут. Там окупанти понівечили понад 220 приміщень, будинків та об'єктів інфраструктури. Роботи, кажуть будівельники, вдосталь, а часу обмаль. Все першочергове необхідно відновити до холодів. Все знімали, відновлювали, там доски лежать далі. Пропитували пропиткою все, зашивали парабар'єр, ложили вату, утеплітель. Далі гідробар'єр, ось на криші видно він. Потім знову на ньому лаги, і на ці лаги вже ложиться лист, щоб там повітря проходило, щоб він дихав. Ну тут в жахливому стані всі будинки. В ході минулорічного звільнення правобережжя Херсонщини кожне друге село так чи інакше опинялося на лінії розмежування. Тікаючи, росіяни умисно трощили не лише житло, а й об'єкти критичної інфраструктури, які забезпечували населення світлом, газом та водою. Відновлюють комунікації і досі. У нас тут частково йде поверхносний газовід, дуже він побитий, дуже сильно. На цю сторону це крило включили частично, ті будинки, де проживають, відновили. О, і газ дали на той половині села. Там, якщо ви бачите, вон машина, ще ведуться роботи ремонтні. Відновлювати Херсонщину взялися 15 українських регіонів. Набути досвід в майбутньому використають і у інших потрощених російськими нелюдами громадах. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Ранок у тимчасово окупованій Новій Каховці на Херсонщині почався із бавовни. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил України. За даними Страткому, близько 10 ранку ЗСУ уразили в Новій Каховці російський пункт управління. На оприлюдненому відео, що зняте в захопленому місті, видно густий стовп диму, який помітно здалеку. Від ранку в тимчасово окупованому Криму гучно. Спочатку вибухи пролунали в Джанкойському районі. Як розповідають місцеві жителі, після звуків вибуху в небі помітили російські вертольоти. До того ж, окупаційна влада знову перекрила кримський міст, там лунала тривога. Окупанти заявили жителям Севастополя, що все це через те, що біля бухти їхній флот проводить тренування військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Пізніше гучно було і в Феодосії. Кримські партизани повідомляють, що після вибуху горіло в місцевому порту. Проте офіційна версія окупаційної влади – буцімто це навчання. Додам, що біля Феодосії вибухає вже вдруге протягом тижня. 4 серпня місцеві пабліки повідомляли про роботу ППО. Тоді в кількох районах міста зникло світло. Росія масово кидає на штурми українських укріпрайонів непідготовлених мобілізованих солдатів та в'язнів, намагаючись вберегти таким чином кадрові війська. Про це повідомляє Центр національного спротиву, який отримав відповідні дані від підпілля. Відтак, стало відомо, що неналежно укомплектований та недосвідчений особовий склад змушують іти вперед, і лише після того, як командування бачить певні успіхи, залучають підготовлених кадрових військових. Крім того, російська армія поповнює втрати у живій силі ще й непридатними для штурмів солдатами, і сліпих, з операціями на серці. Бідкається окупант у телефонній розмові, що перехопило головне управління української розвідки. Мам, тут взагалі таке творіться. Я говорю, от у нас мужик, мужик, йому в Москві робили операцію, які-то пружини ставили в серце. Ви годні, ви здорові. Пацан сліпий, далі рук своїх не бачить. Ви здоровий. Короче, всім дають категорію Г, а це, ну, типу, годні. Повстання українських дронів проти операторів російських безпілотників. Лише за останню добу в мережі з'явилося 2 відео, як швидкісні FPV-дрони уражають групи противника, які в цей час полюють на наші позиції. Ось так росіяни з тимчасово окупованих Олешок на лівому березі Херсонщини намагалися запускати безпілотники просто з даху житлової будівлі. Однак це помітили бійці Херсонського корду та спільно з іншими підрозділами Сил оборони України ліквідували кілька противників. Український дрон чітко
поцілив по позиції ворога. А ось ця команда загарбників на Авдіївському напрямку називає себе «Рой Возмездія». На кадрах видно, як український швидкісний безпілотник влітає прямісінько у вулик до цього рою, та за мить у лігві окупантів стається вибух. Втрати ворога уточнюють. Роззброїли російську армію на 2 мільйони доларів. Ось тільки ворожої техніки знищили два українських безпілотники армії дронів, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Ось кадри, як українські дрони б'ють по російських позиціях на окупованій частині Луганщини. Керують процесом воїни ударної роти «Ахілес» 92-ї бригади імені Івана Сірка. За 3 дні так знищили російський танк, БМП, БТР, вантажівку «Урал» та ворожий склад матеріально-технічного забезпечення. Федоров подякував нашим захисникам за успішну демілітаризацію окупантів. Вони виживають під постійними ворожими обстрілами та ще й без питної води. Йдеться про жителів правого берега Дніпра на Дніпропетровщині. У Марганці, Нікополі та сотні інших населених пунктів уже третій місяць місцеві змушені жити без вільного доступу до найнеобхіднішого питної води. Після підриву росіянами Каховської ГЕС і обміління водосховища перед громадами, громадськістю та волонтерами постав виклик, як забезпечити людей водою. Про те, як вирішили це питання у Мирівській громаді, дивіться далі. Це збираємо дощову воду. Наталя, жителька невеличкого села Долинське, що на Дніпропетровщині, показує, як нині місцеві тут бережуть ледь не кожну краплю води. Потім цією водичкою купаємось. Запускаємо машину, автомат, яка усе стоїть на даний момент. З машинки ще ж воду не виливаємо, ще помиємо пол, де можна. Кожна кружка води в нас – це дуже велика. Це ми так живемо. Звідси до обмілілого Каховського водосховища близько 12 кілометрів. Наслідки підриву росіянами ГЕС 2 місяці тому тут, у Мирівській громаді, відчули ледь не одразу. Брали питну воду з Каховського водохранилища, Каховську ГЕС підірвали. І тут у нас проблема з питною водою практично з першого дня підриву. Технічна вода, як там не було, село, є якийсь колодязь, скважина, ну якось положення виходило. А от іменно питна вода – це була біда. Нам підвозили воду, але проблема залишилась проблемою. Таку викопали собі скважинку, яка 8 метрів. Качаємо воду, бачите, яка вода. Вона тільки годиться для птиці. Грязна, ну, пить ми її не вживаємо. Питну воду сюди лише привозять, коли волонтери, коли підприємці передають. Та іноді і самим місцевим треба по неї їхати. Люди вдячні будь-якій допомозі. Та все ж кажуть, бутильованої вистачає ненадовго. Тож, аби вирішити питання системно, спеціальну станцію з механічного очищення та знезараження води у громаду передав український Червоний Хрест. Це сучасна установка по комплексній очистці, багатоступеневій очистці води. Автоматична установка, яка може забезпечити до 1000 літрів на годину питної води чистої з будь-якого джерела водопостачання. Так, за добу, кажуть в організації, установка може забезпечити чистою питною водою до 6000 людей. І нині працюватиме вона для 7 населених пунктів. Ну, дочекалися. Бачимо, що вже роблять там очисну. Вже, наконець-то, буде у нас своя літра води питної. Мочна, хороша. Сліза. Централізовано ж вода у Мирівській громаді має з'явитися до кінця цієї осені, обіцяють місцеві посадовці. Нині ж триває масштабне будівництво водогону від Запоріжжя до правого берега Дніпропетровщини, де люди без питної води виживають уже більше 2 місяців. Технічну воду по трубах планують запустити уже у найближчі тижні. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Латвія на півроку посилить охорону свого кордону з Білоруссю. Про це повідомили в Кабінеті міністрів країни. Так вирішили через побоювання нових провокацій. Адже останнім часом надходить інформація про випадки незаконного перетину кордону з території Білорусі. До того ж, тамтешні прикордонники допомагають нелегалам незаконно перетинати територію іншої країни. Урядовці зазначають, що війну проти України, яку розпочала Росія і відкрито підтримує білоруський режим, можна розцінювати як додатковий ризик та ймовірність нових спроб дестабілізації
стабілізації ситуації на кордоні. Додам, представники ПВК «Вагнер», які після невдалого перевороту в Росії зосередились в Білорусі, непокоїть Польщу, Литву та Латвію. Тож країни, щоб уникнути можливих провокацій, розглядають ймовірність закриття кордону з Білоруссю. І це всі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин, а марафон «Єдині новини» триває. До зустрічі.